Жителька Миколаєва Жанна Курченко на святкування Дня міста не пішла. Жінка каже, що в місті є багато місць, де можна було провести час. До свята я вважаю, що не потрібно було відкривати. Можна було це свято відсвяткувати в іншому місці. У нас в місті дуже багато землі – і соборний, і сквер. Поверхня соборної площі покрита плямами. Троє робітників відмивають плитку, один поливає її водою, двоє вичищають. Отмиваються, да. І жевательні резинки. Також демонтують обидві сцени, де тривали концерти в перший і другий день святкування. Та складені й упаковані в поліетилен стільці та столи. Директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренів телефоном розповів, що значних збитків під час святкування Дня міста Соборна площа не зазнала. Я не вивчав там кожну окрему плитку, але таких от пошкоджень якихось явних я не помітив, окрім бруду. І певний нюанс є з озелененням. Все озеленення та висіяна трава на примиканні до Слуцького бульвара були огорожені лентами. На кожному дереві була об'ява, що висіяна трава, свіжа коврова трава. Але ж люди всі ці ленти позривали та походили. Тобто буде трошки важче обслуговувати зелені насадження. Нагадаємо, 14 та 15 вересня в Миколаєві відзначили День міста. За інформацією речника патрульної поліції Віталія Душка, на площі протягом святкових днів збиралося до 50 тисяч людей. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.